На черговому пленарному засіданні Мукачівської районної ради депутати дійшли до вирішення питання щодо виплат заборгованості по заробітнім платам і у колишньому Воловецькому районі. Було виділено фактично більше 4 мільйонів для цих громад, тому що сама складна ситуація була саме по наших гірських громадах. Це частинка Мукачівського району. Я дійсно дякую колегам і по партії «Батьківщина», так само команді «Слуга народу» і команді «Рідне Закарпаття», які одностайно включилися і допомогли нашим людям. Мова йде про три ОТГ – Воловецька, Жденіївська, Нижньоворіцька. Боргували заробітню платню ще з грудня 2020 року. В розрізі це 1 717 000 приблизно на Воловецьку ОТГ, 1 665 000 на Нижньоворіцьку і 620 000 на Жденіївську ОТГ. Це дало можливість головам ОТГ погасити всю заборгану заробітну плату за минулий 20-й рік і січень, і лютий фактично 2021 року. Найбільша заборгованість була перед працівниками бюджетних установ у Нижньоворіцькій ОТГ. Нам районна рада виділила 1 650 000 на заборгованість по заробітній платі. В нас склалася саме більше за того, що у нас саме більше закладів. У нас 12 садиків, 11 шкіл, музична школа, територіальний центр, ліцей. Дуже багато закладів на нашу громаду. І за того у нас більше тих працівників. У нас музична школа, вона так само була заборгованістю. У садочках теж більше в нас працівників, тому що якщо брати рядом громади, то у них у два рази менше персоналу, як у нашій громаді. Через процеси децентралізації на громади лягли нові фінансові навантаження, каже Віктор Повідайчик. Ви знаєте, що Воловецький район завжди був дефіцитним і практично нічого на даний час не змінилось. Є певні додаткові навантаження, оскільки ті працівники, які працювали у державній адміністрації, фінансувалися з державного бюджету, зараз цей весь тягар ліг фактично на громади. І фінансування відповідно йде вже з місцевого бюджету. Іван Грига погоджується. Каже, через різні бюрократичні моменти та децентралізаційні процеси у цій місцевості важко громадам заробляти самим на себе. Неможливо у гірському районі, де нема великих підприємств, і ще взяти до уваги те, що землі за межами населених пунктів нам не передали, які б ми могли використати, щоб надати інвесторам те, що там з усіх каналів трублят, що передали громаді, ті землі, які реально можна передати інвесторам, вони на даний час розпоряджаються Держгеокадастром. І це дуже великий мінус. Якщо депутати Верховної Ради це не врахують, то більшість громад будуть у дуже плачевному стані за то. Нагадаємо, допомогти у вирішенні питання виплат заробітних плат працівникам бюджетних установ – обов'язок депутатів новоствореного Мукачівського району. Питання мали врегулювати швидко, адже воно було нагальним. Проте більше місяця роботу районної ради блокували, відповідно і прийняття важливих бюджетних питань.